У супермаркетах обласного центру продукти місцевого виробництва взялись маркувати стікерами «Купуй Хмельницьке». Для чого це і що хмельничани отримують під такими позначками, з'ясовуємо сьогодні у темі дня. Із головним спеціалістом управління економіки Хмельницької міської ради Юлією Ступарь та начальником відділу харчової безпечності головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександрою Титарчук. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаємо, шановні глядачі, усіх у темі дня. Для вас у студії працюють Олена Кеміняш і Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть нам у Фейсбук. Починаємо. Сьогодні мої колеги шукали хмельницьку продукцію на полицях наших супермаркетів. Яку знайшли? Давайте подивимось. Хліб, макарони, крупи, молоко, пиво і ковбасні вироби. Про те, що ці продукти виробляють хмельницькі підприємці, будуть знати і ті споживачі, які раніше на це не зважали. Не знаю, я щось не звертала уваги аж так на хмельницьких виробників. Не звертаю уваги на виробника. Ну, наприклад, на даний момент, як ви бачите, я важу гірки. Чи вони хмельницькі, чи ні, я не знаю. А я не знаю деякі, я не звертаю уваги. Ну, ми, на жаль, не знаємо взагалі весь асортимент товарів, що Хмельницького виробляється. Але то, що знаємо, купуємо, але не все. Не купую. Завжди купую або з-за кордону, або не Хмельницького. Максимум Хмельницького виробництва – це хліб. Підказкою, що продукт місцевого виробництва є от таке маркування. У цій мережі така новація діє впродовж тижня. В нашому магазині майже в кожному відділі можна знайти щось від наших виробників. І можу сказати, що люди цікавляться, підходять, запитують, особливо про таких не досить відомих наших виробників. Запитують, як якість, як звідки саме ця продукція. Наприклад, люди приходять купувати водичку, бачать на молоці, що є наліпка «Купуй Хмельницький» і цікавляться, а є чи вода хмельницьких виробників. Ведемо роботу в розвитку, щоб все більше і більше наших хмельницьких товарів було на наших полицях нашого магазину. Визначаючись із вибором товару, в першу чергу звертатимуть увагу на співвідношення ціни і якості, наголошують покупці. Скажемо так, якщо вони будуть відповідати співвідношенню нормальна якість ціна, то звичайно так. Але якщо вони будуть поганої якості або коштувати невиправдано дорого, то купувати їх тільки через те, що вони хмельницькі, ну навряд чи. Тепер буду звертати увагу, дивитися, придивлятися. Звичайно, буду підтримувати своїх хмельницьких виробників обов'язково. Якщо це будуть якісні продукти і доступна ціна. Так, я є патріотом України, тому і тим більше Хмельницького. Саме лучше такий, як в селі. Знаєш, такий він хороший хліб. Це дуже хороший хліб. А цей тепер, знаєте, він такий взяла і завтра вже їсти не може. Я би купувала тільки хмельницьке. Ну, молочко я купую хмельницькою, тому що я патріот країни, патріот города. Є такі марки, до чого вже звикли, вже беремо частіше, це вже треба трошки перестраюватися на це. Але я думаю, це правильно, щоб ми знали, що у нас є, бо ми іноді не все знаємо, на жаль. Це що, дорожня, що ли? Так. Да. А, ну дорожню я купую, так, да. Дешевше і якість непогана. Якщо будуть якісні продукти, я попробую, що вони якісні, значить буду купувати хмельницькі. Такі думки. Пані Юлія, чому саме у такий спосіб, за допомогою стікерів, вирішили популяризувати місцевого виробника? Тому що наш проект «Купуй Хмельницьке» взагалі був створений з метою позиціювання і просування товарів місцевого виробництва. І одним із таких заходів, який передбачалося в рамках проекту, є маркування продукції, аби підвищити впізнаваність торгових марок, аби поінформувати наших мешканців міста про те, які саме підприємства працюють у нас, яку продукцію можна купити саме в нас на місцевому рівні. Це от в Хмельницькому вигадали такий проект, чи, можливо, це запозичений досвід? Такі проекти «Buy Local», тобто «Купуй місцеве», є досить поширені у всьому світі. Це масштабні проекти, які якраз і створюються для того, аби підтримати місцеве виробництво, місцеву економіку. І тому наш проект не є новинкою, але в нашому місті він реалізується вперше. І це, скажімо так, перший досвід розробки заходів саме такого плану.
Оце співвідношення ціна і якість, про яку згадували покупці у сюжеті. Береться до уваги при маркуванні стікерами «Купуй Хмельницьке» чи основним критерієм є просто місце виробництва? Наразі ми орієнтуємося на те, аби просто поінформувати мешканців міста про тих виробників, які працюють в місті Хмельницькому, і привернути їхню увагу до місцевих торгових марок. Але, звичайно, якщо виробник прагне збільшити свої продажі, підвищити рівень пізнаваності його продукції, це безпосередньо буде залежати від якості, яку він пропонує споживачам. Ну, для покупців, як ми чули, дійсно важливо якість. А от між місцевим і добросовісним виробником можемо ставити знак дорівнює? Пані Олександрова, як вважаєте? Ну, на мою думку, як фахівця цього напрямку, я б трошечки, мабуть, підійшла до цього питання по-іншому. Немає значення, де виробляється харчовий продукт. В першу чергу, чи це на території нашої області, чи це на території іншої області, чи нашого міста, чи іншого міста. Він, в першу чергу, має бути безпечним. І тому я наразі хочу розділити і акцентувати такі моменти, як безпечність та якість. Це різні поняття. Безпечність – це харчового продукту, це харчовий продукт, який не несе безпеки здоров'ю, в першу чергу. А якість – це вже склад якісний. Тому хочу звернутися до наших споживачів, в першу чергу, що при покупці харчового продукту, будь ласка, завжди звертайте увагу на його маркування. Адже на маркування, згідно вимог законодавства, і цього дотримуються наші оператори ринку, виробники, завжди вказується склад продукту. Завжди вказуються різні допоміжні речовини, компоненти, консерванти. Тобто, самі читаючи, як споживач склад продукту, з чого він складається, і ми вже собі уявляємо певну картинку, чи будемо його купувати зі сторони якості. Чи я куплю, до прикладу, йогурт, який зберігається декілька днів, і у ньому є живі культури, і немає консервантів, хоча вони дійсно вони дозволені на рівні законодавства, є перелік інгредієнтів, допоміжних речовин, матеріалів, які дозволені. Чи я куплю для своєї дитини, придбаю йогурт, який має 14 днів придатності? Це вже є питання якості. Тому, будь ласка, завжди будьмо уважні, тому що всі ми є споживачами. Дивимося, читаємо уважно. Особливо також звертаємо увагу на дату виробництва і термін придатності. Це теж є досить важливим питанням. А чи є можливість у вашого управління перевірити відповідність того, що написане, і тому, що дійсно є всередині? Можливо, теж виробники є різні і написати можуть одне, а складові можуть бути інгредієнти іншими? Наразі дійсно можливість така є. І з кінці лютого цього року Кабінетом міністрів знято мораторій на проведення планових заходів державного контролю, тобто перевірок. І Держпродспоживслужба у сфері безпечності харчових продуктів має достатньо повноважень для проведення планових заходів контролю, тобто планових перевірок. До речі, ця інформація не є секретна, вона є доступна на сайті нашої служби, і кожен з виробників має можливість зайти і побачити, коли саме його будуть перевіряти. Він побачить своє підприємство і бути готовим до цього, дотримуватися вимог законодавства і знати, що до нього прийдуть обов'язково з перевіркою. Наразі ще відбулися ряд змін в законодавстві, на які я хочу наголосити. З квітня місяця, 4 квітня, вступив в силу закон про державний контроль за дотриманням законодавства в сфері про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. І є декілька таких моментів, нюансів, які відрізняють цей закон від усіх решту. А саме, ми не попереджаємо оператора ринку, виробника про те, що до нього прийде інспектор. Оператор ринку знає, що він є в плані перевірок і все. І ніяких повідомлень, попереджень про те, що будьте готові, як раніше, згідно вимог законодавства, за 10 днів направлялось офіційно листом, повідомленням, де ставив свій підпис оператор ринку, він повідомлений про те, що до нього прийдуть інспектори. Цього немає вже у законі, у нормі законі. Далі є ще такі моменти, що державою виділені кошти на проведення відбору зразків при проведенні перевірки. Якщо інспектор приходить на перевірку, і у нього виникає підозра щодо неналежного виробництва харчового продукту, до санітарно-гігієнічного стану чи будь-яка підозра щодо якості чи показників безпеки харчового продукту, він має повне право і зобов'язаний відібрати зразок харчового продукту і доставити його в акредитовану лабораторію.
Є такі лабораторії в Хмельницькому? Звичайно, звичайно, є на території області лабораторії, які здійснюють дослідження харчових продуктів, які акредитовані від 117.025. Наша Хмельницька регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби, вона в змозі ці дослідження проводити, вона і їх і проводить, тому ця практика буде проводитися і виконуватися норма закону. Пані Юлія, от «Купуй Хмельницьке» у міській раді це словосполучення розглядають як заклик чи як рекомендацію? Скоріше за все, як рекомендації. Ми рекомендуємо мешканцям міста Хмельницького звернути увагу на місцевих виробників, звернути на асортимент продукції, який вони пропонують, і тим самим вкласти свій внесок у розвиток економічного потенціалу міста і взагалі добробуту усіх мешканців. Пані Олександро, а от ви, перевіряючи мережі супермаркетів, звертаєте увагу все ж таки більше на місцевого виробника, як обласне управління, чи таких пріоритетів немає у вас? Ви знаєте, особливих підходів чи пріоритетів немає до таких питань. Тому що будь-який виробник, як я вже раніше наголошувала, повинен при виробництві харчового продукту дотримуватися вимог законодавства і гарантувати безпеку свого харчового продукту. Адже саме він несе за це відповідальність. Наразі я хочу ще звернути увагу, мабуть, наших операторів ринку про те, що згідно вимог нового закону є 65 стаття, де чітко прописані штрафні санкції. Шалені штрафні санкції, досить такі високі штрафи, які має право накласти інспектор, уже безпосередньо, не звертаючись до суду. Раніше, згідно попереднього законодавства, було між нами і оператором ринку, знаходився суд. Матеріали повинні бути надані до суду, і далі вже саме суд приймає рішення. Тепер ні, це вже проводить інспектор, який здійснює перевірки. Він має повне право це зробити. І у разі виявлення невідповідностей, згідно вимог законодавства, накласти штрафні санкції. Тому оператори ринку, як на мою думку, краще кошти використовувати не на штрафні санкції, а на розвиток своєї справи, на покращення технологічних процесів, обладнання, тобто вкладати у свою справу і мати на, ну, як результат хороший, безпечний і якісний харчовий продукт. І вже низку перевірок за цей час, відколи знято мораторій, вже все ж таки здійснили. І якісь певні підсумки вже є от стосовно виробництва продовольчих продуктів в нашій області? Можливо, в якихось районах отримували зауваження? Когось би могли навпаки відзначити, що... Ну, звичайно, є при будь-якій перевірці, звичайно, звертається увага на технологію виробництва, на санітарно-гігієнічний стан приміщень, на дотримання гігієнічних вимог персоналом і на решту питань. До речі, питання, які висвітлюються в акті перевірки, вони теж є доступні на сайті служби. Кожен будь-хто може зайти і побачити, і, скажімо так, перечитати і мати про це для себе певну уяву. Звичайно, проведено досить вже ряд перевірок, більше 80 перевірок за 4 місяці. Це планових проведено. Є, звичайно, приписи, є штрафні санкції, є порушення. Але я хочу акцентувати, що порушення вони бувають різні. Якщо є певна категоризація цих порушень, є порушення, які усуваються, і які не несуть безпосередню шкоду здоров'ю та життю людей. А є порушення, скажімо так, які можуть викликати дійсно певну загрозу. Тоді інспектор, згідно вимог законодавства, має повне право і навіть зобов'язаний призупинити виробництво, зобов'язати виробника, оператора ринку, відкликати свій харчовий продукт. Ну, наразі таких прецедентів протягом 4 місяців у нас не було. Є порушення, є приписи, які усуваються в процесі роботи, потім знову вже встановлюються певні терміни державним інспектором спільно із оператором ринку. І вже приходять і перевіряють виконання вимог припису. Адже за невиконання вимог припису штраф теж досить великий. Тобто, якщо в загальному, щоб ми собі уявляли, наскільки безпечними є продукти, вироблені на Хмельниччині? Ну, наразі, скажімо так, прецедентів чи отруєнь харчовими продуктами протягом періоду цього року у нас не зустрічалося. Звернень, скарг на неякісні харчові продукти, звичайно, ми отримуємо. До речі, ще така ремарочка щодо
змін законодавства щодо скарг. Раніше ми були зобов'язані отримувати дозвіл на проведення позапланового заходу, тобто позапланової перевірки від Міністерства аграрної політики та продовольства, регуляторної служби. І, як зазвичай, це займало досить великий проміжок часу. І тому уявіть, якщо прийшла людина, скаржиться на певний харчовий продукт, щось їй не сподобалося, є якась підозра щодо якості чи безпеки цього харчового продукту. Поки ми отримаємо дозвіл, проходило більше місяця. Наразі зараз ця вимога закону знята. І є скарга, інспектор по напрямку розглядає, якщо вона обґрунтована, приймає це рішення і виходиться безпосередньо, негайно на проведення перевірки позапланової. Зрозуміло. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, яку користь, взагалі чи охоче погоджуються виробники на вашу пропозицію от маркувати продукцію їхню? Взагалі цим питанням навіть так опікуються не виробники, а рітейл-мережі, тобто торгові мережі, які вже зголосилися в нашому місті підтримати проєкт. Але в нас є певний перелік підприємств, які вже долучилися до проєкту і брали, наприклад, участь у минулорічній виставці ярмарку харчової промисловості, яка в нас проходила у грудні в торгово-промисловій палаті. І ми з ними безпосередньо співпрацюємо по цьому проєкту. І якраз вони ті перші підприємства, які були промарковані у наших мережах, і, власне, про які дізнаються найперші споживачі. Я звернула увагу, що маркування не тільки на продукції безпосередньо, яка виготовляється в обласному центрі, а й в області. Тобто ви з підприємствами в області також співпрацюєте? Так, у нас був такий досвід, ми долучали і підприємства, які працюють в регіоні, не тільки в місті, тому що їхня продукція також активно споживається мешканцями міста Хмельницького і є досить популярною, тому ми вирішили проєкт не обмежувати лише в рамках наших локальних виробництв. От виробники яку користь отримують від такого маркування, від такої співпраці? Ну, насамперед, це підтримка їхньої конкурентоспроможності, адже ми, скажімо так, надаємо їм пріоритетність порівняно з виробниками з інших регіонів або навіть з інших країн. Крім того, це, скажімо так, і їхній престиж, оскільки коли їхня продукція має додатковий засіб промовції, це лише сприяє зростанню їхніх обсягів виробництва і обсягів продаж. Тому для них це безпосередня вигода у вигляді просування продукції, в вигляді додаткових коштів, які надходять і в тому числі можуть використовуватися на подальшу діяльність у вигляді розширення виробництва чи збільшення обсягів продукції, яка реалізується на ринку. А от споживач, купуючи продукцію, тим самим підтримуючи місцевого виробника, яку користь споживач отримує? Споживач отримує користь, можливо, скажімо так, навіть не в безпосередньому вигляді, а в опосередкованому, оскільки, купуючи продукцію, він знає, що він підтримує місцеве виробництво, тобто вносить певний вклад в економічний розвиток міста, в результаті підвищується соціальний розвиток, оскільки це взаємопов'язані речі. Якщо в нас надходить більше коштів у бюджет, тоді ми можемо їх використовувати на інші цілі, які насамперед будуть корисні для кожного жителя міста. І партнери проєкту, як зазначено на різних банерах акції, це 4 торгівельні мережі. Так, чи плануєте інших долучати? Так. От кого вже долучили і кого ще плануєте найближчим часом? Наразі до проєкту вже долучилися 4 мережі торгових таких представництв. Це Таврія, Сільпо, Хлібосол, а також Фуршет. Крім того, ми плануємо співпрацювати з іншими мережами магазинів, які в нас розміщені на території міста. І надалі поширювати, скажімо так, ці маркування продукції, аби залучити більшу кількість і магазинів, і більшу кількість людей проінформувати. От зацитую із сайту Хмельницької міської ради. Промоціювання продукту локального виробника має на меті створення сприятливих умов для розвитку місцевого виробництва та підприємницького сектору. Чи лише у приверненні уваги до місцевої продукції полягає це промо?
не лише у приверненні уваги, але й у висвітленні, можливо, і позитивного досвіду, оскільки, як ми чули навіть у сюжеті, більшість мешканців міста взагалі не орієнтується у тому, що в нас є своє власне місцеве виробництво, яке, можливо, не гірше, а навіть і краще за те, які звикли купувати споживачі. І тому ми орієнтуємося на те, аби відмітити більшу кількість продукції нашого виробництва, але разом з тим нас передбачені і інші заходи в рамках цього проєкту. Що це за заходи, цікаво? Це також і організація масштабних виставково-ярмаркових заходів. Я вже про це сказала. В нас відбувся такий перший захід у грудні, 9 грудня, в торгово-промисловій палаті. Цей захід був спрямований саме на популяризацію продукції галузі харчової промисловості, також ресторанного бізнесу. Але надалі ми плануємо розширювати напрямки, розширювати межі цього проєкту. І вже цього року заплановано проведення наступної виставки, але вже іншої сфери виробництва. Можливо, це буде легка промисловість, можливо, якась інша сфера. Ми ще поки що працюємо над цим заходом і будемо інформувати вже у мірі готовності проєкту цього. І, можливо, чи не плануєте ви там якісь навчання, виїзди, там запозичення досвіду за кордоном місцевих виробників? Такого немає в цьому проєкті заплановано? І це також входить в оцей окремий напрям – організація виставково-ярмаркових заходів, оскільки в цей самий час, коли в нас відбувалася виставка харчової промисловості, наші місцеві виробники разом з представниками міської ради взяли участь у міжнародній виставці, яка відбулася у Польщі, в місті Жешеві. Ця виставка називається «Еколога». На цій виставці представлені виробники із різних країн світу, і в тому числі була запрошена і Україна, і місто Хмельницький було одним із небагатьох міст України, які мали змогу запросити власних виробників і дати їм таку можливість на, скажімо так, на безкоштовній основі просувати свою продукцію на закордонних ринках. Ви обмовились в попередній відповіді, що, можливо, в цьому проєкті «Купуй Хмельницьке» не будете обмежуватись лише продовольчою групою. Якщо плануєте орієнтуватися і на промислову, то в першу чергу на яку? Ну, напевно, що, скоріш за все, це буде легка промисловість, тому що в нас є декілька проєктів, пов'язаних із розвитком цієї галузі. Але ми плануємо, скажімо так, залучити усі галузі промисловості, які в нас в місті активно розвиваються, і пропагувати серед жителів міста і серед, можливо, інших виробників і серед інших міст наші торгові марки, аби збільшити їхню впізнаваність і збільшити доступність до місцевого ринку. От як вважаєте, чи варто у межах проєкту підтримки місцевого виробника поєднати бажання і можливості і міської ради, і управління Держпродспоживслужби? Що з цього може вийти? На мою думку, ми працюємо в одному напрямку. Нашою метою є, скажімо так, задоволення потреб мешканців міста в якісній продукції, крім цього, підвищення економічного розвитку міста, зростання купівельної спроможності населення і, власне, розвиток підприємництва у всіх напрямках. Тому, якщо продукція буде більш якісною, вона користуватиметься більшою популярністю і в результаті зростатиме місцеве виробництво і економіка усього нашого міста. Тому це наше, напевно, що спільне завдання досягати цих цілей і працювати надалі, орієнтуючись саме на такий результат. Пані Олександра. Звичайно, це у нас єдиний напрямок. І усі ми є споживачами, і усі ми хочемо споживати безпечний і якісний продукт. Тому кожен, згідно свого напрямку, прикладе до цього максимум зусиль, щоб отримати позитивний результат. Адже якщо наші оператори ринку будуть реалізовувати наші місцеві, а їх є досить багато на теренах області, у нас велика кількість м'ясопереробних підприємств з різних районів, районних центрів, де знаходяться їхнє виробництво. Є певна кількість молокопереробних підприємств, рибопереробних підприємств, навіть є підприємства по виробництву і переробці продуктів бджільництва. До речі, наші підприємства, оператори ринку є експортерами своєї продукції за кордон.
про що говорить саме значення цього слова, досить багато, досить вагомо. Отже, їхня продукція, скажімо так, користується попитом і на закордонних ринках. Тому ми тільки за те, щоб наші підприємці області розвивалися, виготовляли, виробляли і реалізовували безпечний і якісний продукт. І ми, як споживачі, отримували і користувалися хорошим, і купували для своїх діток і сімей хороші продукти і безпечні. Так, і на завершення, пані Юлія, коли і за якими критеріями будете визначати ефективність проєкту «Купуй Хмельницьке»? Взагалі, цей проєкт був розроблений в рамках програми сприяння та розвитку підприємництва міста Хмельницького на 2017 та 2018 рік. За підсумками кожного півріччя ми робимо, скажімо так, моніторинг виконання цих заходів, в тому числі проєкту «Купуй Хмельницьке», і відслідковуємо, наскільки успішним є реалізація проєкту, наскільки нам вдалося досягти поставлених цілей, і, можливо, в якому напрямку краще далі працювати. Тому що півроку ми будемо бачити вже якісь конкретні результати. Ну і це вже буде приводом для наших наступних зустрічей. Наразі наш час спілкування добіг свого кінця. Я вам дякую за участь. Дякую. Усім глядачам дякую за увагу. Ви дивились тему дня. Побачимось уже невдовзі.